Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Новий дошкільний навчальний заклад на 110 дітей відкрили сьогодні у Дальніх Гречанах, що у Хмельницькому. На його будівництво з міського бюджету витратили 21 мільйон гривень. Про це повідомив хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Облаштовували дитячий садочок майже 2 роки. На базі недобудованого басейну школи номер 20. Запрацює дошкільний заклад з 1 жовтня. З понеділка ми очікуємо за списковим складом 115 діток. Ми розвантажили всю чергу, яка була на наш садочок на даний момент. Зараз більше ми чуємо побажань з приводу переведення з інших садочків до нас. Майданчики обладнані згідно всіх вимог, які перед нами, педагогами, стоять щодо збереження життя і здоров'я дітей. Ось, що стосується обладнання групових кімнат, також все яскраве, нове, просить дітей відвідувати наш садочок із задоволенням. До 29 жовтня залишиться під вартою екс-директор департаменту освіти Хмельницької міської ради Роман Миколаїв. Таке рішення сьогодні ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Під час засідання слідчий Олег Крищук повідомив, що досудове розслідування перебуває на завершальній стадії. Нагадаю, саме сторона обвинувачення звернулась до суду із клопотанням про продовження терміну запобіжного заходу Роману Миколаєву. Сторона захисту підозрюваного жодним аркушем матеріалів кримінального провадження не ознайомилась. З вказаного я можу говорити лише про одне – це про умисне затягування строків досудового розслідування. Тобто про небажання знайомитися з матеріалами справи, таким чином затягування процедури направлення обвинувального акту до суду. Фактично, із цих підстав сторона органу досудового розслідування вимушений був звернутися з даним клопотанням. Адвокат Романа Миколаєва Максим Шевчишин каже, ознайомився із половиною матеріалів справи підзахисного. Ми жодним чином ні одного разу не затягнули. На сьогоднішній день вказаного слідства повністю упереджене та необ'єктивне. Як я ще раз повторюсь, нам відмовляють у проведенні всіх слідчих розшукових заходів, без винятку. Ми просимо провести і слідчий експеримент за нашої участі. Ми просимо провести інші слідчі розшукові дії, які були предмети розгляду слідчим судей. Все це нівелюється повністю. Лише одна сприймається позиція слідства. Миколаїв винуват, оскільки він начальник управління освіти, попав в ДТП, має перебувати під вартою. Романа Миколаєва, нагадаю, підозрюють у скоєнні ДТП, у якій загинуло 2 людей. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Майже 2 кілометри дороги у селі Бутівці Волочиського району потребують ремонту. Так вважає місцевий житель Дмитро Сиско. За його словами, до 2006 року цей відрізок дороги був асфальтований. Після того, як селом почали їздити вантажівки, покриття зіпсувалось. Від початку асфальт був до кінця села. У 2006 році возили бараки. Пшеничні трактора будь-де зараз грили асфальт. Замість асфальту насипали висівку, мучку насипали. І вони дороги не латають, вони пускають грейдера. По боках грейдер здирає на середину, на подвір'я зайти не годинок. Великобаритні машини. Вони возять зерно. Бараки, зараз починаючи копка бараків, Щасниця, Гавра, там все везуть через поселок, через Яхничі, на Наркевич. Цей відрізок належить до доріг місцевого значення. За словами начальника відділу експлуатаційного утримання та штучних споруд обласної служби автодоріг Дениса Кулика, у цьому році дорогу у Бутівцях ремонтувати не будуть. Комісію в складі інженера відділу якості технічного контролю та нових технологій від нашого підприємства та представником підрядної організації «Хмельницький облавтодор» було проведено обстеження даної автомобільної дороги та визначено, що дана автомобільна дорога є дорогою з щебеневим покриттям та не потребує ремонту, тобто стан дороги в задовільному стані. Більше про це розповість мій колега Михайло Жило у випуску новин о 19-й.
За фактом поранення чотирьох чорних лелек, які занесені до Червоної книги України, поліція області відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці наразі шукають очевидців та свідків, які б могли встановити, хто саме підстрелив птахів. Про це повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. Минулого тижня у наших випусках новин ми розповідали про двох лелек, яких з перебитими крилами знайшли у Ярмолинецькому районі. Ви бачите їх на цьому відео. Птахів прооперували у районній ветеринарній лікарні і наразі вони перебувають у центрі реабілітації диких тварин, повідомив власник центру Сергій Пальохів. За його словами, минулого тижня ще двох поранених чорних лелек знайшли в Новушицькому районі. Якщо поліція встановить, хто їх поранив, за незаконне полювання мисливцям загрожує штраф або обмеження волі до 3 років, сказала Інна Глега. У Кам'янці-Подільському відкриють меморіальну дошку Ростиславу Доброшинському. Це наймолодший кам'янчанин, життя якого забрала війна на сході України, повідомив голова місцевого осередку громадської організації «Істина добра» Валерій Шкуренков. Військовий служив у 8-му окремому мотопіхотному батальйоні у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. Загинув від кулі снайпера 1 серпня 2017 року у районі Попасної на Луганщині. Меморіальну дошку Ростиславу Доброшинському відкриють 28 вересня об 11 годині. Вона буде встановлена на фасаді Кам'янець-Подільської загальноосвітньої школи номер 15. Цей навчальний заклад боєць закінчив у 2012 році. На цю годину це була остання інформація. Побачимось!